Вони краще підготовлені, Краще вони краще, підготовлені. але так як ми бачимо, що в них не всіх є броня, насправді тобто, це амуніції недостатньо. Недостатньо амуніції, вони зрідка просто на неї, ну, її ігнорують, і там, ну, теж не зрозуміло чого, вони просто без неї можуть навіть атакувати, але є підрозділи дуже гарно укомплектовані, особливо в нашій формі, там або в мультикамі, тому, якому і в нас популярний. І, ну, якість його там дуже гарна, і ми використовуємо його, ти і кажеш, вони використовують. В нашій формі, що це означає? Ну, багато підтверджень того, що вони використовують наш іменно піксель. І заходячи там на наші позиції, не завжди наші можуть розібратися, чи це наші, чи це не наші. Тобто вони йдуть на самі такі мерзкі. Це хитрість просто. Хитрість. І, ну, і буває, в них виходить вбивати наших захисників тим, що вони обдурюють. Вони виходять, там проходять група ДРГ, переодягається, там тільки якісь розпізнавальні знаки для себе залишають, але якщо це темно або тільки що після обстрілу люди самі дезорієнтовані, тут ще в нашій формі, то звичайно це складно. Ну і це дуже низько. Ну, але такий, ну, ворог у нас. Ми не говоримо про військову гідність, її там немає, так, але що ж? Вони вже почали використовувати старіші зразки озброєння. На деяких танках там ми бачимо, що взагалі навіть кумулятивної броні немає. Тобто вони старішими зразками техніки, але опять-таки вона працює, вона стріляє. Снарядів в них, вони вже не таким інтенсивним вогнем працюють, як раніше, але вони все одно в них є, і в них є виробництво. Є ще наш північний сусід Білорусь, яка теж їм допомагає в цьому. В них теж заводи є, які виготовляють і працюють, по суті, на країну окупанта. І це теж погано. Вони використовують їхні аеродроми, їхні бази для навчання, їхні заводи для виробництва зброї. І тому вони повністю так же само замішані в цій агресії, як і Російська Федерація. Тому це дуже, ну, складно, що їх так само треба давити, бо вони допомагають ворогу, ну, нічим не менше, чим сам ворог повністю використовує. От так ми, тривога, яка в Києві постійно лунає, це у них злітають їхні міги, які постійно тримають напрузі всю нашу систему ППО, і всі люди повинні ховатися, бо ті можуть нести ракети «Кинжал».